Найперше, ще раз вітаю усіх вас із цим величним святом, пам'яттю святого рівноапостольного великого князя Володимира Хрестителя та черговою 1033-ю річницею з часу хрещення Руси України. На Володимирській гірці у співслужінні кількасот священників звершили молебень. До пам'ятника князю Володимиру прийшли помолитися миряни з різних куточків України. Разом із родиною з Волочиської громади до столиці приїхала Наталя. Каже, такі поїздки допомагають духовному піднесенню. Сама Володимирівна, це для мене дуже велике свято, це таке велике натхнення. Прям, я не знаю, хочеться летіти, крила ростуть. Це я другий раз сюди приїхала і я другий раз ще в більшому захваті, ніж я була. Вдруге на молебені пан Ігор з села Шмирки. Такі дійства, переконує, надихають емоційно і дають поштовх для розвитку української церкви. Емоції зашкалюють, присутність Святого Духа відчувається. Це ми зараз присутні на Володимирській гірці, де тут проходило хрещення Русі. Ну, це відчувається така, знаєте, християнська відповідальність за наш народ, за країну. За сприяння благодійного фонду «Ми поруч» народного депутата України Сергія Лабазюка до урочистостей доєдналися священики і паломники Волочиської, Наркевицької, Вітовецької громад. Серед них отець Іван. За його словами, важливо, щоб люди разом прагнули миру. Нам треба підносити свої молитви, збиратися паломництвами нашим християнам для того, щоб ми були єдині, сильні, помісні церкві. І ця молитва є єднавчою, як і в свого часу князь Володимир об'єднав всю Київську Русь хрещенням у Святому Дніпрі, хрещенням Православної Церкви. Поїздці в Київ посприяв народний депутат Сергій Лабазюк. І він вже багато в чому нам допомагає, сприяє, як і в таких справах, як сьогодні, на молитву, на святу службу, так само і сприяє благодійно, допомагає і будувати, і підтримує храми. Щороку в Україні відзначають День хрещення Русі України. Це свято започаткували у 2008 році, відповідно до указу президента. Цього ж дня Православна Церква України вшановує пам'ять рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі. Великий угоднику Божий, богообраний і богопрославлений рівноапостольний великий князя Володимира, ти відкинув зловір'я нечесне язичницьке, увірував єдиного істинного триіпостасного Бога, прийняв святе хрещення і просвітив світлом божественної віри і благочестя всю країну Руську,